Заважають правосуддю. У Дніпрі суд розглядає справу щодо корупційної схеми в молодіжному парку. На лаві підсудних опинився директор товариства з обмеженою відповідальністю. Його звинувачують у привласненні з бюджету міста 2,5 мільйонів гривень. Фірма мала встановити у парку нові системи освітлення та відеоспостереження ще у 2017 році. Втім, ціни на ліхтарі та об'єми виконаних робіт були завищені. А плани щодо встановлення відеоспостереження – так і не реалізовані. Тож, недобросовісному підряднику загрожує від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Тим не менше, за словами прокурора, наразі здійснюється тиск на слідство через засоби масової інформації. Публікуються відомості, що не відповідають дійсності про факти досудового розслідування, а також публікуються відомості дискредитаційного характеру щодо особистих даних державних обвинувачів та прокурорів, які підтримують державне обвинувачення, що також може бути розцінено як спробу здійснення тиску на прокурора під час виконання ним своїх службових обов'язків.